Продовжуємо кримінальну хроніку. На Дніпропетровщині упіймали серійного крадія Деспалева. Його поплічник застосував проти полісменів сльозогінний газ і спромігся втекти полями. Затриманню Жигулів із підробленими державними номерами передувало нічне переслідування. Авто із порушниками зупинилося тільки після того, як легковик ускочив у величезну яму і йому відірвало колесо. Згодом у салоні вазівки правоохоронці виявили варений паливний бак ємністю 800 літрів. В ньому було понад 300 літрів дизельного пального. Спритники поцупили його з вантажівок, водії яких міцно спали, зупинялися там на ночівлю. Нині поліція активно розшукує зловмисника, якому вдалося втекти.